Вітаємо на Інтері. Час оглянути події дня. У студії новин Олексій Фадєєв. Перший крок на шляху до скасування депутатської недоторканності. Обидва запропоновані варіанти – депутатські і президентські – парламентарі скерували до Конституційного суду. А на вечірньому засіданні взялися за виборчу реформу. Це теж вимога мітингарів під Радою. Так що нині відбувається у парламенті, коли чекати остаточного скасування депутатського імунітету, розкаже Олена Зоріна. Вона з самого ранку стежить за роботою нардепів. Вітаю, Олено, вам слово. Так, Олексію, вітаю. Наразі депутати розглядають питання виборчої реформи, питання голосування за відкритими списками. Хочу сказати, що наразі у парламенті зареєстровано 3 законопроекти і 2 проекти кодексів. До речі, ще одна вимога мітингарів на вулиці. Вдень депутати скаржилися, що не встигають вчитуватися у законопроекти. Насправді, цей четвер для них видався насиченим. Зранку обранці остаточно дали зелене світло медичній реформі. Слідом взялися за зняття депутатської недоторканності. У зал внесли 2 законопроекти – президентський і депутатський. Глава держави запропонував позбавити імунітету обранців з 2020 року, тобто вже наступне скликання, а от депутати – негайно. Це викликало хвилю обурення, так само, як і процедура зняття. Спочатку депутати мають передати проекти на розгляд Конституційного суду, далі затвердити зміни і вже далі позбутись імунітету. Відповідно до певної норми Конституції має бути обов'язково розділено прийняття цього рішення на цій сесії і наступний крок після висновку Конституційного суду. Голосування в другому читанні має відбуватися вже на іншій сесії. В цей процес орієнтовно ми ввійдемо на осінь 2018 року. Нова більшість збирається і простою більшістю 226 голосів відтерміновує до 25-го року, а може до 30-го, а може до 65-го року відтерміновує. От в чому полягає це шахрайство. Якщо є позитивний висновок Конституційного суду, надалі парламент не може вносити будь-яких змін в законопроект. Ви брешете або свідомо вводите в оману суспільство і сесійну залу. Обидва законопроекти нардепи відправили на розгляд Конституційного суду. За це проголосували 336 і 328 народних обранців. І тепер слово за служителями Феміди. Як швидко вони розглянуть ці законопроекти, залежатиме виключно від них. А депутати кажуть, все ж таки у цих проєктах залишилося чимало лазівок, щоб скасувати це рішення. Залишається отака от прогалина для фактично юридичного торпедування і скасування цього. Наприклад, депутати, які своїм голосуванням в перехідних положеннях якогось бюджетного податкового кодексу, закону про спадщину, ви ж тут вже було це багато разів. І просто це в якусь бюджетну ніч тихенько проголосується і все, закон буде розірваний. Ми можемо вже в січні проголосувати 226, і тоді наступна сесія, це починаючи з лютого. Тобто ми можемо вже в лютому голосувати 300. Якщо він не дасть нам цей висновок, то це вже переноситься на вересень. Власне, залишається ще не виконана одна вимога мітингарів – це питання антикорупційного суду, але річ у тім, що наступні 2 тижні для парламентарів будуть непленарними, то що робитимуть на вулиці і що робитимуть при цьому нардепи, ще залишається питання виборчої реформи неухваленим. Стежимо далі. Олексію. Олено, дякую вам. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією наша кореспондент Олена Зоріна. Вона чергує у парламенті. Ну і, власне, як сприйняли новини з сесійної зали парламенту мітингарі під стінами Верховної Ради, дізнаємося просто зараз від Даніела Снісера. Він від ранку чергує біля Верховної Ради. Даніеле, добрий вечір. То що зараз відбувається там, де ви знаходитесь? Власне, активісти цілий день під стінами парламенту чекали та слухали через гучномовці засідання депутатів у парламенті. І, звичайно, схвально та з оплесками відреагували на те, що нардепи все ж таки виконали одну з їхніх вимог, проголосували за законопроекти про зняття депутатської недоторканності, які будуть направлені до Конституційного суду. Раділи усі. І, власне, ось що нам розповіли активісти відразу після ухвалення депутатами рішення. Як довго ви тут плануєте перебувати? Поки вони не виконають ці наші вимоги. А які саме вимоги? Ну, проголосували за недоторканність депутатів, за Конституційний суд вимоги. Ну і взагалі, щоб виконували свої обіцянки. Недоторканність має бути тільки одна – політична недоторканність. Тобто не можна судити людину, яка займає якусь посаду, за вислови. І все. А за решту проступків, тобто за корупцію, за хабарництво, значить, за злочини, значить, за хуліганство, треба садити, як і всіх. Відразу після завершення засідання під час перерви до мітингарів почали виходити лідери цієї акції. Вони заявили, що дочекаються закінчення сьогоднішнього пленарного дня, закінчення частини, коли депутати будуть розглядати питання про зміну системи, про зміну виборчої системи, але так і не дочекалися. Хотів би я сказати, що вечір починається спокійно та зараз ця увага прикута до однієї з частин наметового містечка біля готелю «Київ» навпроти Маріїнського парку. Сюди нещодавно прийшли активісти з новими наметами, з буржуйками та з пінопластом. Що вони хотіли і на що принесли цей пінопласт, далі почуємо. Пінопласт? Так. А для того, щоб сидіти, там намети сидіти. Сидіти? Так. А оці, це намети чи що? Так. Нові намети. І... Якщо буде дощ, щоб десь сховатися було. Ми будемо чекати, поки не до кінця виконують свої обов'язки. Правоохоронці не пропустили мітингарів, вони не дозволили пронести у наметове містечко цей пенопласт, а також пічки. І зараз мітинг перенісся у частину на вулиці Грушевського. Ми продовжуємо спостерігати, тому що відбулася нещодавно така словесна сутичка між правоохоронцями і активістами. І зараз вони продовжують намагатися потрапити зі своїми речами до наметового містечка. А правоохоронці заявили, що очікують зі сторони активістів провокації цього вечора. Тому подробиці розповімо о 20:00 в подробицях і слідкуємо за ситуацією далі. Олексію. Даніеле, дуже вам дякую. Нагадаю, що весь день від ранку під Верховною Радою чергує наш кореспондент Даніел Снісер. Він був на прямому зв'язку. Ну і, власне, повернемося до медичної реформи, за яку обранці проголосували на початку сесійного дня. Законопроект називали найбільш дискусійним, адже від самого початку він викликав чимало суперечок і запитань, і позитивне голосування їх не зняло. Тож, чого чекати українцям від медичної реформи, розбиралася Поліна Спасенко. Рішення прийняте. На медицину, згідно з законом, з бюджету виділятимуть щороку не менше 5% ВВП, як на оборону. Цього, кажуть парламентарі, вистачить, щоб оплатити гарантовані державою послуги. Прибрали з закону і одну зі скандальних норм про співоплату. Коли говорять про тариф, про співоплату, це все була провокація, направлена на те, щоб збурити суспільство, на те, що нібито там приймається щось в співоплату, що людям треба буде доносити. Жодної співоплати, жодних тарифів. Забудьте про ці міфи. 100% будуть безоплатні, ніколи не можуть бути платні. Це є первинна ланка, екстрена медична допомога, паліативна допомога, лікування дітей до 16-го року, пологи і також... реабілітація медична. Зростуть і оклади медиків. Це буде не менше, ніж 2,5 середні зарплати по Україні. Лікування стане якіснішим, а швидкі – іще швидшими. Українці не на словах, не з трибун будуть чути про європейські стандарти медицини, а побачаться в медичних закладах України. Що саме може чекати українців у медзакладах, пояснюють у МОЗ. Медпослуги стануть платними. Винятки – первинна медицина, екстрена і паліативна допомога. За решту доведеться платити. Скільки саме, зараз активно обговорюють у мережі. Депутат Ольга Богомолець оприлюднила скани попередніх розрахунків цін для пацієнтів різних медичних установ. Наприклад, видалити камінь із жовчного міхура – 39 тисяч гривень. Лікування травми м'яза передпліччя обійдеться у 63 тисячі. Забій гомілки потягне на 71. Те, що пропонується сьогодні міністерством, це закон про співоплату. Це закон, який перекладає на плечі громадян оплату медичної допомоги, високоспеціалізованої. Це добре, якщо у людини є гроші, а якщо грошей нема. При цьому Мінохорони здоров'я досі офіційно не оприлюднило ціни на медпослуги і переліку того, за що після реформи держава платити вже не буде. Та це не єдине, що бентежить лікарів. Реформа передбачає новий підхід до фінансування медзакладів. Згідно з ним, прибуток лікаря напряму залежить від кількості пацієнтів. Мовляв, скільки вилікував, стільки й отримаєш. За підрахунками МОЗ, зарплати медиків мають суттєво зрости. Втім, у самих лікарів на цей рахунок своя думка. У лікарів зросте зарплата. У одного з 5 лікарів зросте зарплата за рахунок того, що попередніх 4 треба звільнити, або ще кудись діти. Там немає нічого про доступність лікування, там тільки один пункт – створити єдине корито. І ми маємо вірити, що гроші з цього корита будуть ходити за нами. У профільному міністерстві заспокоюють, про звільнення у законопроєкті не йдеться. Утім, завідувач відділом Львівської стоматполіклініки Олександр Борій у це не вірить. У Львові одна з колишніх комунальних стоматологій уже працює за новими правилами. Без звільнень не обійшлося. 59 посад скорочено. Якщо фахівці, лікарі вищої категорії підуть, ви мені скажіть, хто буде лікувати цих людей? Які фактично соціально незахищені. У нас їх 75-80%. Підтримати соціально незахищених громадян могло б обов'язкове медичне страхування, вважають опоненти медреформи. Запровадити обов'язкове медичне страхування, коли кожна людина знає, які гарантії вона отримає від держави, є спеціальний фіксований фонд медичного страхування. І за соціально незахищених сплачує держава, а за працюючих сплачує роботодавець. Зміни у медичній галузі розпочнуться з 1 січня 2018 року. У МОЗ розраховують, у повному обсязі реформа запрацює за 3 роки. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер». І далі останні новини про трагедію у Харкові, де напередодні 5 людей загинули, 6 були поранені у результаті аварії в середмісті, коли позашляховик уїхав просто у натовп перехожих. Від самого ранку харків'яни несуть квіти до місця страшної аварії на вулиці Сумській. Тут зазвичай велелюдно, поруч вихід зі станції метро. Напередодні увечері на цьому перехресті автомобіль «Лексус» зіштовхнувся з «Фольксвагеном» і влетів у натовп людей на тротуарі. 5 загинули на місці, з 6 постраждалих 3 у комі. Серед них вагітна жінка. Женщине 30 лет, черепно-мозговая травма – это всегда достаточно серьезная травма. Она в медикаментозном сне. Ця дівчина приїхала до Харкова з Києва на семінар. Увечері гуляла містом з друзями. Мені все казалось, як сон. Світофор, зебра. І потім я вже в лікарні. Я просипалась, коли мені ногу робили Олександр Сергійович. І просипалась, коли мені шви накладували на голову. У поліції кажуть, винувата у ДТП водійка «Лексуса». Інтернетом уже поширилося відео з камер спостереження, що зафіксували момент зіткнення. Бокова сторона автомобіля «Лексус» ліва і передня частина автомобіля «Фольксваген Тауре». І з послідуючим наїздом на опрокидуванням і травмуванням пішоходів. Поліцейський драгер на місці події алкоголю у крові водійки не виявив. Щодо вмісту наркотиків, результати експертизи будуть не раніше, чим завтра. За кермом «Лексуса» була 20-річна Олена Зайцева, студентка 3-го курсу Каразінського університету, майбутній рекламіст-піарник. Водійські права вона отримала менше 2 років тому. Протягом останніх 2 років вона 6 разів притягувалася до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Олена Зайцева є зведеною сестрою екс-заступника прокурора Черкаської області часів Пшонки Дмитра Зайцева. Раніше він працював у ГПУ, був прокурором Криму. Після люстрації перебуває у розшуку, переховується у Москві. Активісти дізналися, «Лексус» належить прийомному батькові Олени Зайцевої – Василю Зайцеву. Він гендиректор приватного товариства «Укренергочермет». Спілкуватися з журналістами адвокат затриманої відмовилася. У поліції кажуть, сама дівчина після ДТП у шоковому стані, від свідчень відмовилася. Зараз вона під вартою. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. Винуватиці трагедії громадянці Зайцеві у найближчі години оголосять про підозру. Завтра суд обиратиме запобіжний захід. Прокуратура наполягає на арешті. Їй світить до 10 років ув'язнення. Ми обов'язково триматимемо вас у курсі справи. Утім, як добре знають українці, подібні смертельні аварії трапляються в Україні доволі часто, і в більшості випадків убивцям вдається уникнути кримінальної відповідальності. Давайте разом згадаємо деякі з найбільш резонансних епізодів. У січні 2016-го Станіслав Толстошеєв за кермом позашляховика вилетів на тротуар біля столичної станції метро Лівобережна. Загинула жінка. Справу проти 21-річного студента і сина бізнесмена порушили, а через півроку закрили. Висновок експертів – на момент ДТП у водія був напад епілепсії та тимчасова втрата свідомості. І уточнення – напад був вперше, тож хлопець не міг про нього знати і запобігти приступові. Прокуратура відкрила справу вдруге, але після повторних експертиз Толстошеєва таки визнали неосудним. Ще одна резонансна історія – справа Сергія Ларкіна, волонтера і репера, відомого під псевдонімом Ларсон. Кілька років тому у Києві у музиканта, який їхав мотоциклом, врізався позашляховик класу люкс. Авто не затримали. Через кілька днів Ларкін помер у лікарні. Друзі та рідні стверджували, що за кермом була Ірина Скляренко, керівник престижної косметологічної клініки. Жінка зникла, її оголосили в розшук, та на тому все і затихло. 2 роки тому у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді, експівробітник УБОЗу Вадим Данилов вилетів на червоне світло світлофора і врізався у машину молодят. 2 жінки, одна з них наречена, загинули на місці. Водій з місця пригоди зник. Після року у бігах його затримали у Чернігівській області. Та після року судів Данилова відпустили під смішну заставу – 128 тисяч гривень. Суддя коментувати справу відмовляється і тільки обіцяє повернутися до неї згодом. Кілька місяців тому у Черкасах Валентина Артюх, колишня мер Умані та проректор Черкаського університету, протаранила 4 машини і збила насмерть перехожу. Також постраждали 2 військових. У лікарні, де завідувачем одного з відділень працює її донька, у Артюх діагностували струс мозку і підозру на інсульт. Спілкуватися з нею слідчим лікарі не дозволяють, а родина загиблої та потерпілі через деякий час раптово припинили шукати свідків аварії і спілкуватися з пресою. Катерина Срюкова, новини телеканал «Інтер». Далі у випуску про ситуацію на Сході. За минулу добу там було поранено 3 українських бійців, а кількість ворожих атак зросла до 53. Загалом по позиціях Збройних сил окупанти випустили майже 100 мінометних снарядів різних калібрів. На Луганщині найманці поновили масовані мінометні обстріли ключових українських опорних пунктів. Неподалік Кримського та Попасної в хід неодноразово йшли 120-мм міномети. Великим калібром бойовики атакували і позиції армійців поблизу Пісків. Важкою видалася доба і для захисників Авдіївки. Проросійські найманці гатили з бронетехніки та гранатометів. Відносно спокійно було лише на Приморському напрямі. Неподалік Гнутового ворог застосував міномети і влаштував провокації в районі Старогнатівки. Тему продовжить Руслан Смещук. Вот начинаем отсюда и туда уже дальше поедем к нам на позиции, там будет намного побольше, поинтереснее вот этих таких приходов. Каждый божий день вечером. С вечера начинается. Приморський напрямок, військові позиції під окупованою Новоласпою, це неподалік Волновахи. Степ довкола, увесь у вирвах від снарядів та ракет. Армійські укріплення тут одразу з кількох боків межують із позиціями бойовиків. В хорошую ясную погоду можно рукой выйти, друг другу рукой помахать, видно очень хорошо. И вчера там был корректировщик, потому что вчера что-то по нам они делали обстрел, были хорошие попадания. Поки ми коректировщика не зняли, не убрали. Зазвичай обстрілюють уночі, а вдень бойовики постійно зміцнюють свої позиції. Учора, наприклад, підривали так звані окопні міни. Вони дають змогу швидко, просто серед поля облаштувати укріплення. Ну, позавчора було. Вчора було. Ну, вони неділю вже укріпляються там. І там, видно, і бревна тягають, ну, що зариваються нормально там вони. Там серйозна у них підготовка йде, і по всій лінії, оттуда. Активізувалися і ворожі диверсанти. Минулої ночі вдалося перехопити 2 такі групи. Був туманчик і намагалися пройти в тил наш. Ну, вчора їх відігнали, застосували стрілецьку зброю. Почти кожну ніч за заход. У них пройшла ротація. За даними розвідки, ротації підрозділів бойовиків відбулися і на інших ділянках фронту. З цим військові пов'язують нинішнє загострення у зоні АТО. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Далі повідомлення за кордону. Головна увага світу зараз прикута до Каталонії. Іспанська влада розпочне процедуру призупинення автономії Каталонії в суботу та запровадить пряме правління з Мадрида. Сьогодні сплив термін ультиматуму висунутого лідеру Каталонії Карлесу Пучдемону. Мадрид вимагав відмовитися від незалежності Каталонії. Таке повідомлення стало відповіддю на лист Пучдемона до іспанського прем'єра Маріано Рахоя. У посланні очільник Каталонії пригрозив, що парламент проголосить незалежність, якщо центральна влада не припинить переслідування каталонських лідерів і не сяде з ними за стіл переговорів. Прем'єр-міністр скликає екстрене засідання уряду цієї суботи з метою активізувати Сенат для захисту загальних інтересів іспанців, зокрема і каталонців, та відновлення конституційного ладу в автономному регіоні. Ми відчуваємо необхідність знову вийти на вулиці. Каталонці повинні відстоювати свої права і свободи, які було порушено. Понад 40 солдатів армії Афганістану загинули у результаті атаки талібів на одну з військових баз на півдні країни. Напередодні ввечері в провінції Кандагар 2 бойовики-смертники штурмували базу на викрадених фургонах, начинених вибухівкою. За словами речника міністра оборони, 60 вояків неушкодженими залишилися тільки 2. 43 загинули, 9 поранені, 6 досі вважають зниклими. Саму будівлю бази повністю знищено. Біля узбережжя Шотландії встановили першу в світі плавучу вітроелектростанцію. Це спільний проєкт енергетичних компаній Норвегії та Об'єднаних Арабських Еміратів. 5 конструкцій заповнені баластом, занурені у воду майже на 80 метрів і зафіксовані до морського дна 3 тросами. Цей вітропарк постачатиме струм приблизно у 20 тисяч шотландських будинків. Іспанський парапланерист долучився до пташиної зграї на півдні Данії. 35-річний спортсмен літав разом із тисячами шпаків, які традиційно цієї пори утворюють у небі чудернацькі візерунки. 5-разовий чемпіон світу з параглайдингу, діставшися центру зграї, старанно повторював всі її віражі, ставши в такий спосіб частиною природного феномену, який ще називають «чорне сонце». Мільйонний ID-паспорт сьогодні видали у Києві. Його власниця, 15-річна Владислава, майже місяць тому за 15 хвилин пройшла усю процедуру оформлення, а сьогодні ID-картку нового зразка їй вручив голова Державної міграційної служби України. Чим новий документ відрізняється від паперового паспорта і кому і коли необхідно його замінити, дізнавалася Анна Демиденко. Мені подзвонили, сказали, вітаємо вас, ви мільйонно отримуєте ID-карти. Дуже рада. Це таке перші документи, ще й мільйони, таке щасливе число. За кілька місяців Владислава збирається на екскурсію до Європи. Для оформлення закордонного біометричного паспорта у вересні з мамою почали збирати необхідні документи. ID-картка замість паперового паспорта у її випадку безальтернативна процедура. Ми в електронному записі зареєструвалися, нам прийшло повідомлення на такий час, фотографії, відбитки, підпис здали і все. Це хвилин 15-20, не більше. Так само паспорт європейського зразка в обмін на свій старий отримує той, хто змінює особисті дані, прізвище, ім'я чи фото, та особи, що втратили або пошкодили паспорт. Просто за бажанням поміняти паспорт-книжечку на ID-картку можна буде з наступного року. Ще одну паперову довідку з собою носити все-таки доведеться. Це витяг з єдиного державного демографічного реєстру з місцем проживання. На сьогоднішній день вже є можливість відвідувати по цьому документу, використовувати на кшталт закордонного паспорту для поїздок у Туреччину. Ще 2 дружні нам в країні країни, ми ведемо перемовини з ними. Може, за декілька місяців ще будуть до цього переліку додаються ще 2 країни. Вмонтований чіп у документі захищений пін-кодом. На ньому зберігається кольорове фото, електронний підпис, відбитки пальців і податковий номер. Усе, що потрібно для ідентифікації громадянина, є ззовні. А от обладнанням для ID-щитування, так званими рідерами, державним та банківським установам у міграційній службі радять обзавестися якнайшвидше. Наразі робота вже налагоджена у 3 провідних банках та офісах найбільших перевізників. Анна Демиденко, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». І це всі повідомлення наразі. Остаточні підсумки інформаційного дня о 20-й рівно підіб'ють подробності. Ми ж з вами побачимося вже завтра у півдні. На все добре.